Ця виставка розказує майстер Юрій Шапко звіт творчої 20-річної праці. Тут представлені кераміка, скульптура, живопис. Найбільше подобається малювати дітей, додає чоловік, вони є джерелом натхнення. Мої твори – це те, що я бачу, відчуваю, і те, що мене бентежить. Деякі роботи, можливо, вони спірні, але без цього якось не обійтися. Родзинка цієї виставки, розказує митець, це те, що майже кожна робота супроводжується віршем, авторкою яких є Олена Каравай. Це спонтанно прийшло, буквально за кілька днів до відкриття така ідея вийшла, тому ми ніде не афішували. Олена Каравай, на мій погляд, талановита. Я йому прочитала свій вірш один, йому дуже сподобалось, і отак ми і вирішили. Мабуть, вищим силам потрібно це. На виставку прийшов Олег Олексюк. Говорить, що більше подобається скульптура, але вразила одна картина, яка написана 2019-го. Сьогодні я побачив картину «Мій сон», де зображені художники. Єгор Толкунов, якого, на жаль, вже немає серед нас. Є і Юрій Іванович Шапко там, і є Саша Журба, ядерщик, фізик, який і поет, і художник. І також там Ростислав Швець, тобто це ті художники, які у нас на Херсонщині дійсно творять дива. І дуже приємно, що Юрій Іванович отак зобразив свій сон. Від робіт у захваті Олена Луценка. З майстром знайома більше 5 років. Її донька є ученицею Юрія Шапка. Дуже приємно, що це не тільки частина така виконавча Юрія Івановича, а ще і текстова підтримка. Деякі роботи ми вже бачили, а деякі – це для нас нові відкриття. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.